А поки рухаємося далі темами. Робочі приступили до будівництва дороги в Одеському порту. З нами на прямому зв'язку Дмитро Рибалка, начальник служби автомобільних доріг. З ними поспілкуємося, на якому нині етапі будівництво, коли планують завершити. Чули там і місцеві мешканці, навіть влаштовували бойкоти проти цього будівництва. Чи вдалося владнати цю ситуацію? Про це все дізнаємося в пана Дмитра. Дмитре, вітаємо вас, дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. На якому нині етапі будівництво дороги? Воно тільки-но розпочалося. Які наполеонівські плани маєте? Будівництво дороги до Одеського морського порту? Так. Вірно. Ну, я не дуже пам'ятаю, що були якісь супротив від населення, тобто якийсь соціальний такий бум викликала дорога. Я пам'ятаю, що тільки були позитивні моменти, тому що, як ви знаєте, зараз рухається вулицями міста Одеси всі фури, що дуже некомфортно робить місцевим жителям. Ну, це по-перше, якщо так можна говорити. По-друге, це є проблема євротерміналу, через який зараз здійснюється, через територію якого зараз здійснюється в'їзд. І вони там беруть, наскільки я знаю, і та й всі знають, там якусь плату, виставляючи немов там послуги за туалет, душ чи ще щось, якісь санітарні послуги. Проте це дуже великий насамперед резонанс робить поза межами країни серед міжнародного бізнесу, який займається перевозками товару і рухається до Одеського порту. Ми отримували дуже багато листів від європейських логістичних компаній з приводу цієї такої незрозумілої ситуації. І вони в цих листах просили виправити цю таку не дуже комфортну і правильну ситуацію. Тому що зараз там відбувається? Ми сьогодні підготовчі проводимо роботи щодо проведення, грубо кажучи, напрямку цієї автомобільної дороги майбутньої. Сьогодні з чого вона складається? Ця дорога складається з трьох, можна сказати, таких транспортних вузлів інфраструктурних. Перша – це демпферний майданчик із місцями відстою понад 300 вантажівок. Там будуть передбачатись будівля там біля 300 квадратних метрів, які так певні санітарні, можливо, умови там будуть надаватися. Ще дуже є на меті також організувати там якусь таку нормальну зону відпочинку для водіїв, які там вимушені перебувати у відстої там або при температурі більше там 28 градусів, або під час зимової негоди будуть почуватися в безпеці. Далі, якщо ми рухаємося до Одеського порту, ми бачимо, буде створена така естакада, яка буде під'єднуватись до існуючої вже естакади саме з морського, Одеського морського порту, перед якою буде 6 смуг для руху автомобільного транспорту, на якому буде розташовано саме КПП для в'їзду вже в митну зону. Тобто це 6 шлагбаумів по 3 в одну сторону і 3 в іншу. Ну і зважування в русі буде передбачено відповідно з системою автоматизованої штрафів. Тобто, такий повний комплекс, дуже великий інфраструктурний, дуже важливий для регіону. І що основне, це дорога повністю в обхід буде знаходитись на обході Одеси, автомобільна дорога М-28. Територіально це, можна казати, там на так званій вже відомій всім Хаджибейській дамбі. Дмитре, скільки необхідно часу, аби вже там проїхала перша вантажівка? Там досить непрості ґрунти, і проектом передбачено роботи 2 роки. Тобто в нас є така мета, що в наступному році, у другій половині року, ми повністю вже завершимо роботи.
Чекаємо з нетерпінням відкриття цього шматка дороги. Нагадаю, що робочі приступили до будівництва дороги до Одеського порту. Дмитре, дякуємо, що доєдналися та розповіли деталі. Дмитро Рибалка, керівник служби автомобільних доріг в Одеській області, з нами був на прямому зв'язку. Там будується 5, майже 6 кілометрів дороги, яка буде йти в обхід Одеси. 5 та 3 кілометри з'єднають Одеський морський торгівельний порт з трасою М-28. Чекаємо вже на закінчення будівельних робіт. Нагадаю, що маємо 2 роки на завершення цього проєкту.